Су-25 української армії. Пропоную послухати уривок. Вопрос есть к тебе. Есть ли у тебя боевой опыт? И если есть, то в каких годах и где? Да, смотри, с 14 года, с 2014 года на Украине в составе батальонности в Дмитровке работал командиром расчета по ЗРК, потом командиром взвода по ЗРК. Осуществлял несколько выстрелов. Есть у меня на стрел 3 единицы техники. По ЗРК с иглы стрелял. Я понял. Попадания были? Да, 3 попадания из 5. Я понял. Какие цели? У меня три есть, которые подтверждающие. Есть, да? Ну, Шамана, можешь выслать? Да, да, есть. Да, могу выслать. Я сейчас за рулем, где-то через полчаса буду дома. Могу сфотографировать представление и выслать. Я понял. Хорошо, смотри. Скажи мне, попадания в цель были? Какие там, транспортники или вертушка? Что было? Вертушка была и 2 сушки. Саме цих росіян-вагнерівців мали захопити українські спецслужби внаслідок масштабної операції, для чого і виманили їх до Білоруси. Однак, як вважає головний редактор сайту «Цензор.нет» Юрій Бутусов, голова Офісу президента Андрій Єрмак та перший заступник секретаря РНБО Руслан Демченко можуть бути причетні до зливу інформації, внаслідок чого Україна не змогла заарештувати вагнерівців. Він розповів, що саме ці люди ветували проведення спецоперації в Білорусі, після чого звільнився керівник головного управління розвідки Міноборони Василь Бурба. Водночас його наступник на посаді Кирило Буданов у коментарі «Укрінформі» заявив, що це була спецоперація СБУ, а вагнерівців до Білорусі прикидали російські спецслужби. На думку народного депутата від монобільшості Юрія Камельчука, щоб розв'язати це питання, необхідно провести засідання Комітету національної оборони. Якщо ми зараз не бачимо ще самої реакції до кінця і пана Єрмака на ці заяви, і взагалі людей, які можуть справді спростувати, і більш того, я не зовсім розумію, яким чином можуть ті чи інші люди заявляти з якоюсь вірогідністю про те, що відбувалося на нараді президента, якщо вони не мають допуску до тих нарад, швидше за все, так, і вони там не перебували. Тому навіть обговорювати теоретично цю можливу ситуацію по відношенню до конкретної особи зараз буде некоректно. Впевнений, що подібна, як мінімум, додаткове чи спеціальне, чи окреме засідання відповідного комітету з питань національної оборони відбудеться, і певні відповіді там будуть. Нагадаю, ще 6 серпня інформацію про спецоперацію СБУ щодо затримання вагнерівців у Білорусі поширили російські ЗМІ. 14 серпня Мінськ передав Росії 32 бойовиків, яких затримали 29 липня. Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт, з нами на зв'язку. Олександре, доброго ранку, доброго здоров'я, зичу вам. Добрий ранок, навзаєм доброго здоров'я. Так, Олександре, дякую, що доєдналися. Ну, власне, вже другий день, так, обговорюємо цю ситуацію щодо вагнерівців. Ну, про самих вагнерівців ми почали ще говорити давно, але про те, що, можливо, була ось ця зрада державна, про те, що витік інформації. Ви ж прекрасно, як фахівець, знаєте і розумієте специфіку роботи спецслужб. І так само можна припустити, що схожих операцій або ж на сході нашої держави або за межами могло бути кілька, але про них в інформаційній площині зовсім нічого не відомо. На те вони, напевно, так і спецслужби, аби все було тихо, але ефективно. Цього разу маємо гучний такий резонанс. Ваші думки стосовно цієї історії? І, до речі, чому, на вашу думку, немає реакції безпосередньо президента або ж Офісу президента? Чи в таких ситуаціях вона була б недоречною? Ні, ну, звичайно, почну з останнього, що має бути реакція, звичайно, у президента, у Офісу президента. Поза як все-таки стосується закиди і, скажімо так, обвинувачення на дуже серйозному рівні, фактично, ну, людини, яка наближена до президента, і що там говорити, є правою рукою президента і має, мені здається, подекуди більше повноважень, ніж прем'єр-міністр в цій країні. Тому, звичайно, що якась реакція має бути. Інше питання, що ви абсолютно слушно кажете і праві в тому, що спецоперацій проводилось багато, про які ми не знаємо. Тому що це специфіка роботи розвідки і контррозвідки. Але при плануванні будь-якої операції, при її готуванні,
вирішується, яке коло людей буде залучатися, які співробітники, хто буде інформувати, зокрема, президента на найвищому рівні про проведення таких операцій. Відповідно, ці всі люди, вони завжди перебувають під пильним наглядом контррозвідки. Тобто контррозвідувальні органи держави, вони мають перевіряти, чи хтось із найвищих, зокрема, посадових осіб держави, чи наближених до вищих посадових осіб держави, міг потенційно використати певну інформацію і передати її ворогові, наприклад, агресору Російської Федерації, чи будь-якій іншій державі. В будь-якому випадку це завжди робота контррозвідки це встановити. І якщо якісь контакти були, про щось повідомлялося, то про це має бути відомо контррозвідці. Якщо про це не відомо контррозвідці, значить вона не зовсім добре виконує свої обов'язки. Тобто, якщо невідомо про якісь канали зв'язку потенційні там з Росією чи з іншою державою, то значить, що десь є недоопрацювання. В даному конкретному випадку, я думаю, що всі питання мають бути адресовані якраз до контррозвідувальних органів і до Служби безпеки, тому що саме на них покладено завдання запобігати витоку інформації, так само, як і в цьому випадку на управління державної охорони, і так само на Державну службу спеціального зв'язку і захисту інформації. Оце три органи, три структури, які мають бути визначеними відповідальними, і доповісти керівництву держави, і доповісти, звичайно, профільному комітету парламенту і тимчасовій слідчій комісії, яку зараз будуть створювати депутати, принаймні є ініціативи там від Голосу, можливо, інших фракцій, безпосередньо про те, що мало місце, яка спецоперація планувалася, з якою метою, хто був поінформований про цю операцію і як, на їхню думку, відтермінування цієї операції чи певні інші можливі дії могли її зашкодити. Ну, ось дивіться, ну, за словами і за думками Юрія Бутусова, редактора сайту Цензор.нет, що пан Єрмак і перший заступник секретаря РНБО Демченко можуть бути причетні до зливу цієї інформації. І він і писав, до речі, в Фейсбуці, і напередодні теж спілкувалися мої колеги з ним в етері нашого телеканалу. Він розповідав, що, можливо, саме ці люди змогли зветувати проведення спецоперації в Білорусі. Але тут ще цікавий момент. Чому, власне, був звільнений керівник головного управління розвідки Міноборони Василь Бурба? Ну, якщо я не помиляюся, зараз дещо скоригуєте, фактично він був, ну, керівником цієї спецоперації. І тут таке швидке звільнення. Дивіться, насправді, якщо ми вже торкнулися персоналії пана Бурби, то він далеко не кришталево чисто особистість, кому цікаво, може познайомитися з описами його діяльності, зокрема, про це пише відомий журналіст-розслідувач Володимир Бойко також. Справа в тому, що під паном Бурбою хиталося крісло ще за президентства Порошенка. Зараз, в принципі, це було закінчено те, що не завершив Порошенко. Через те, що в силу різних причин він професійних своїх моральних якостей, як кажуть окремі фахівці, він не відповідав займаній посаді. І тому, і через це він готувався на звільнення. До речі, от зараз ще одну версію, як на мене, для того, щоб бути 100% об'єктивним і справедливим, потрібно перевірити, чи не є це такою, скажімо так, помстою пана Бурби зараз, так, за те, що його звільнили. Це також має бути робоча версія. Всі ці версії потрібно вивчити, вони всі мають бути на столі. Але, звичайно, те, що воно збігається в часі, це звільнення, воно також викликає запитання, навіть незважаючи на те, що там є питання до послужного списка пана Бурби. Звичайно, це також треба все дослідити і вивчити. Питання, розумієте, зараз що? Питання в тому, хто це буде робити. Ну, давайте скажемо так, якщо ми дивимося на те, що на найвищому рівні, так, можуть бути зливи, перепрошую, інформації, звичайно, цим має зайнятися Служба безпеки, якщо ми говоримо об'єктивно. Але якщо у президента України є такий абсолютний рівень довіри, і він відчуває, що йому треба покладатися на Єрмака, що він без нього
а фактично не зможе керувати справами в державі, то ми прекрасно розуміємо, що ну хто ж це тоді буде розслідувати. Тому, звичайно, мені здається, що потрібно, щоб втрутився парламент, щоб була створена тимчасова слідча комісія, не просто засідання комітету проведено, де заслухають керівників всіх установ, хоча це теж потрібно, а має бути створена тимчасова слідча комісія, яка бодай зробить певні висновки і до якої буде певна довіра, тому що туди все-таки входять представники різних фракцій. Бо це питання потрібно, скажімо так, дослідити і вивчити. Там не все так однозначно, як здається. Я б не став зараз закидати одразу, що це там є зрада і таке інше, але ознаки того, що є якісь певні моменти, які викликають пересторогу, і якщо звинувачення вже йдуть там з вищих ешелонів у нас силових структур, ну то це серйозні дзвіночки, над якими треба задуматися, зробити висновок парламенту, але найважливіше, без чого все-таки це все буде марно, робити висновки і президентові України, тому що весь силовий блок і блок національної безпеки і оборони – це все-таки в першу чергу відповідальність президента України. Пане Олександре, ну ось ви згадали про президента, а яка роль в цій всій історії саме Володимира Зеленського? Тому що операція, наскільки ми знаємо, і є інформація, так, вона трішки призупинялася, переносилася, відтерміновувалася. Президент був же, звичайно, поінформований? Ну, розумієте, яка ситуація? Тут президент міг бути поінформований, але він міг бути не поінформований по таймінгу, по деталям, в часі і таке інше. Це залежить від стилю роботи глави держави. Глава держави може бути поінформований про те, що готувалася і готується певна операція, але не може, може не знати або не до кінця бути повідомленим про всю деталі цієї спецоперації. Це залежить від глави держави, наскільки він вникає в проведення там певні деталі. От, ну, Порошенко, наприклад, мені відомо, що в деякі спецоперації він повідомлявся, він вникав в суть, ну так, непогано. Зеленський теж намагається, просто не все можна охопити воюючій країні. Для цього у нас є РНБО, для цього у нас є розвідка, для цього у нас є міністр оборони, начальник генерального штабу, керівник розвідки, які повинні поінформувати президента чітко, що буде зроблено те-то, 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 і надати свої висновки, наскільки це можна проводити або не можна. Але, якщо ми вже заговорили про главу держави, в будь-яких таких операціях серйозного рівня, які пов'язані ще й з проведенням їх в сусідній державі, в будь-якому випадку до відома президент має ставитися. Тому що в іншому випадку це буде, ну скажімо так, перевищення владних повноважень окремими керівниками силових структур. Тому президент має бути поінформований, і фінальне рішення завжди в таких ситуаціях ухвалює президент. Відповідно, він і несе відповідальність. Пане Олександре, я б хотіла вас ще запитати, повернутися до теми боротьби. З'явилася інформація, ну, загалом коментар керівника ГУР, саме Буданова, він заявив, що СБУ не причетна до вагнерівців, а версію про спецоперацію розкручують політики і Російська Федерація. От у мене таке до вас питання. От Буданов, він заперечує участь у операції працівників СБУ, що досить дивно, ну, адже звідки він може знати і чи має знати про секретну діяльність суміжного відомства, але в той час немає реакції самої служби розвідки, так? Таке питання. І загалом, чи має, на вашу думку, реагувати СБУ, хоча б якось прокоментувати, тому що історія у медіа вже набула розголосу і з'явилася ж сам коментар розвідки, принаймні нині. Дивіться, ну, марно сподіватися, що ви почуєте від головного управління розвідки підтвердження того, що вони готують ті чи інші спецоперації. Цього не буде. І це є правильно. Що стосується служби, я думаю, що звичайно, що це також і їхній коментар щодо цього. Тому що ми бачимо, зараз починають впливати аудіозаписи. І зараз знімати ці аудіозаписи і записувати їх
я думаю, скоріш за все, могли фахівці Служби безпеки. Тому десь вони в чомусь в темі. Можливо, був певний конфлікт і між відомствами. Це також треба розуміти, це часто виникає між різними силовими відомствами. Конкуренція, певні конфліктні ситуації, вони також виникають. І це все, звичайно, ну, потрібно вивчити і дослідити. Але ми ж прекрасно розуміємо, враховуючи те, що вся інформація, як правило, йде під відповідним грифом таємно або цілком таємно, мати доступ до вивчення цих даних можуть або народні депутати, члени відповідного комітету безпеки і оборони, або тимчасова слідча комісія, якщо буде створена, або ті ж самі працівники Служби безпеки. І дивіться, це можете ще пояснити, чи може така ситуація взагалі тягнути на державну зраду, допоки не з'явиться коментар, точніше, поки не буде це підтверджено самою СБУ? Дивіться, ну зрозуміло, що кваліфікувати будь-які ситуації, будь-які події, встановлювати, чи там є ознаки кримінального правопорушення, в даному випадку це завдання якраз Служби безпеки, бо це їхня підслідність. А потім уже крапку ставить суд обвинувальним чи виправдувальним вироком. І, звичайно, вони мають давати цьому правову оцінку. Але враховуючи суспільний резонанс, враховуючи те, що ми зараз бачимо, що з'являється відео, там різне аудіо, і з різних джерел починаємо чути інформацію про те, що ознаки того, що це могло мати місце. Я думаю, що має бути втрутитись парламент і надати цьому свою оцінку також. Тобто не можна чекати виключно на реакцію служб. Пане Олександре, ще таке коротеньке до вас питання. Як гадаєте, можливо, чи дійсно, от окрім парламенту, ніхто не може втрутитися, адже реакції президента, реакції Єрмака немає. Можливо, вони чекають, допоки, якщо вірити версії цій, допоки станеться обмін, можливо, не коментують цю ситуацію, тому що, щоб не зірвати обмін. Ну, от ваші думки, ну, тому що дійсно, ситуація набула суспільний резонанс, а коментарів ні від гаранта, ні від його помічника немає жодних. Так, Олександре. Маємо трішечки проблеми зі зв'язком, самі розумієте, живий етер. Зараз спробуємо ще раз зв'язатися з...